З'являється в Costco в кінці осені. Всім рекомендую. Пиріг з брі за 11,99. Буду пробувати устриці 10,99. Огірочки. Ще одна любов, такі поштучні контейнери з авокадо за 12,99. Є 16 штук. Фаворит мого чоловіка – намазка з шпинатом, артишоком і пармезаном. Яйця 7,69. Улюблений сир. Грудка індички. Моцарелла. Пюрешки. Масло. Коли є гості, то що треба.